Вітаю в ефірі «Суспільного мовника». Я Поділля. Випуск новин. В студії працює ведуча Світлана Поробок. Проєкт «Поліцейський офіцер громади» сьогодні презентували на Хмельниччині, яка стала однією з 5 областей України, де його почали втілювати в цьому році. Презентувати проєкт у Хмельницький приїхали голова Національної поліції України Сергій Князів, керівник регіонального офісу ІСІТАР в Україні Департаменту юстиції США Джон Монтаніо, офіцери з Дніпропетровської області, де проєкт почали запроваджувати восени минулого року. На презентації запросили голів ОТГ Хмельниччини, де працюватимуть поліцейські офіцери. Презентувала проєкт «Поліцейський офіцер громади» координаторка Дар'я Полич. За її словами, пілотної області в Україні була Дніпропетровська, там восени минулого року почали його втілення. Зараз там, каже Дар'я Полич, 34 офіцери. Двоє з них були на презентації і говорять, до сьогодні розглянули понад 600 звернень громадян, розкривають злочини, а робота на одній дільниці з службовим транспортом та житлом у громаді ефективніша, ніж робота дільничних інспекторів. Голова Нацполіції України Сергій Князів повідомив, у цьому році проєкт охопить 802 об'єднані тергромади України. В наступному його планують завершити. Хмельницька область в числі 5 регіонів держави цього року розпочинає втілення проєкту. Щоб у кожній громаді був офіцер дієвий, ефективний, який буде цілодобово виконувати свої поліцейські обов'язки. Ми розпочинаємо конкурсний набір, відбір із діючих офіцерів, а також від цивільної молоді в місцевих громадах. Головам тергромад Хмельниччини начальник Нацполіції Хмельницької області Василь Віконський повідомив, до кінця наступного року в кожній тергромаді Хмельниччини буде свій поліцейський офіцер. В реалізації цього проєкту приймає участь 35 об'єднаних територіальних громад. Цей проєкт буде дієвий. Ми зробимо все можливе для того, щоб це спілкування, це наближення до громадян, до вас, до керівників, в дійсності став сервісом. Голови об'єднаних територіальних громад підписали меморандум про співпрацю. Громади мають забезпечити офіцерів житлом та робочим кабінетом. Кожен офіцер, який буде працювати в громаді, буде мати свій особистий службовий автомобіль, буде засоби зв'язку, планшет, фонд заробітної плати, однострій, ремонт транспортних засобів, надання паливно-мастильних матеріалів тощо. Це ми можемо звітувати перед суспільством, що в бюджеті Національної поліції ми достатньо заклали коштів. Ці 18 автівок – Рено Дастер, Рено Логан та Шкода Октавія – службовий транспорт майбутніх поліцейських офіцерів громад Хмельниччини. Прохідна – це повний привід, 4х4, також передній привід включається, коли треба включається задній привід, коли треба десь виїхати. Кожна з цих автівок коштує від 350 тисяч гривень до 500 тисяч. Три з них купили за гроші Нацполіції України, 8 – за гроші Нацполіції Хмельницької області, по 2 придбали обласна та Хмельницька міська влада, 3 купив спонсор. Внутрішнє обладнання коштує 25 тисяч гривень. Там все обладнання, спецсигнали, рації, все, що потрібно для служби, все в ній знаходиться. Офіцерам Нацполіції вручили ключі від службового транспорту. Світлана Поробок, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. Медичну довідку про вакцинацію цьогоріч не вимагатимуть в абітурієнтів вишів та коледжів ані при зарахуванні, ані при поселенні в гуртожиток. Про це кореспонденту «Суспільного мовника» повідомила заступник директора Департаменту освіти і науки Хмельницької обласної державної адміністрації Антоніна Харчук. Що стосується закладів професійно-технічної і вищої освіти. Навесні, коли у нас працювала комісія Міністерства охорони здоров'я, йшла мова, велась про те, що потрібно буде все ж таки провести моніторинг і вирішити питання щодо вакцинації студентів і учнів професійно-технічних навчальних закладів коледжів. На сьогоднішній день розмови про саме обов'язковість вакцинації чи надання якихось довідок при зарахуванні на перший курс студентів, які вже навчаються, поселення в гуртожитки, мова поки що не велася. Антоніна Харчук додає, учні навчальних закладів загальної освіти, які не мають усіх вакцинацій, не можуть проводити навчання в класах школи, а будуть мати можливість на вибір батьків і інші форми навчального процесу. Сьогодні у Хмельницькому прощалися з Сергієм Дорофєєвим. Він понад 10 років працював ведучим радіо «Поділля-Центр», а згодом ЮА «Українське радіо Поділля». В Хмельницькому Сергія Дорофєєва знали не лише як журналіста, а й музиканта. Його не стало ввечері 12 серпня після нещасного випадку. Сергію було 35 років.
Законодавство у сфері охорони водних біоресурсів за тиждень виявили інспектора рибоохоронного патруля в області, повідомляє начальник Хмельницького рибоохоронного патруля Андрій Полудняк. За його словами, у рибалок порушники вилучили 19 заборонених знарядь вилову риби загальною довжиною 427 метрів та конфіскували 45 кілограмів риби, найбільше караса сріблясту, а також оконя і коропа. Останній рейд-патруль здійснював на Південному Бузі та річці Ікупить на території Летичівського та Старокостянтинівського районів. У всіх випадках інспектори склали протоколи за частиною 4 статті 85 «Грубе порушення правил рибальства». Сума збитків склала 1972 гривні. Нагадаю, зараз на водоймах заборонено виловлювати раків. За це порушення передбачаються штрафні санкції. Третій міжнародний кінофестиваль «Бруківка» відбудеться в Кам'янці-Подільському. Триватиме фест з 11 до 15 вересня цього року. Про це новинам на Суспільному повідомив директор кінофестивалю Андрій Заєць. За його словами, цьогоріч на мистецький захід подано майже 800 фільмів із 70 країн світу, з яких понад 120 – роботи молодих українських режисерів. Нам на фестивалі надіслано було майже 800 робіт з 70 країн світу, і ми відібрали у різних номінаціях понад 100 робіт. У нас програма буде насичена, 5 днів, і всі, хто не встигли на основні покази і презентації, можуть подивитися повтор в наших партнерських закладах. Андрій Заєць додає, в рамках фестивалю заплановані покази фільмів «Просте небо», виступи музичних гуртів, зустрічі з діячами української кіноіндустрії, воркшопи від режисерів, продюсерів, акторів та сценаристів, виставки робіт художників та фотографів і панельні дискусії. Із цікавих, які в нас буде цього року, це ніч фільмів жахів «Старій фортеці» в п'ятницю 13 вересня, в рамках якої відбудеться «Червона доріжка», виступ музичних гуртів та покази кращих фільмів жахів України та за кордону. У нас буде великий ряд воркшопів, майстер-класів, лекцій, починаючи від створення кіно до просування його на міжнародні кінофестивалі, воркшопи з складного гриму для кіно, створення костюмів та панельні дискусії з режисерами, сценаристами, продюсерами та акторами. Інформаційний підсумок четверга, 15 серпня, ми підбиватимемо о 19 годині. Тож до зустрічі.